Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Сьогодні п'ятеро рятувальників із піротехнічною технікою від управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Тернопільській області виїхали до Ічнянського району на Чернігівщину. Там сталася пожежа та вибухи на території 6-го арсеналу Міністерства оборони поблизу селища міського типу Дружба. Повідомила речник пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. За її словами, інформація про вибухи надійшла до пожежно-рятувальної служби 9 жовтня о 3:40. Як повідомив журналістам Суспільного співробітник прес-служби управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Чернігівської області Євгеній Дубина, у 4-й годині 22 хвилини закрили повітряний простір у радіусі 30 кілометрів. На відео ви бачите вибухи на складах із боєприпасами. Ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, яка виникла 9 жовтня на 6-му арсеналі Збройних сил України поблизу селища міського типу Дружба Ічнянського району. На допомогу піротехнікам виїхав піротехнічний підрозділ управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області. Виїхало 5 чоловік особового складу та 2 одиниці техніки. Виїзд відбувся перед 9-ю ранку сьогодні. Відповідно, наші фахівці слідують до місця події. Окрім наших підрозділів, також на допомогу виїхали підрозділи із Дніпропетровської області, Вінницької, Полтавської, Хмельницької, Харківської, Кіровоградської, Рівненської та Волинської областей. Станом на 12-ту годину пожежно-рятувальні підрозділи ліквідували 4 пожежі в місті Ічня, що сталися внаслідок влучання боєприпасів. Евакуювали 12 300 осіб. В Ічнянському районі без газопостачання залишилися 8 населених пунктів, без електропостачання – 3 218 абонентів. Інформація щодо жертв та постраждалих не надходила. Для ліквідації наслідків залучено 113 одиниць техніки та 511 осіб. Про це розповів речник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Чернігівської області Євгеній Дубина. Сім призовників із Тернопільщини сьогодні відправляють до лав Збройних сил України. Близько 40 із них поїде до навчального центру на Чернігівщину, решта – на Житомирщину. Після того, як там вони пройдуть військову підготовку, їх відправлять до військових частин. Це перше урочисте відправлення цьогорічного осінньо-зимового призову. Триватиме призов не 2 місяці, як традиційно, а 3. Завершиться 31 грудня. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Ми знаходимося на збірному пункті Тернопільського міського об'єднаного військового комісаріату. Сьогодні на службу відправлять 47 призовників. Призовник з Тернополя Юрій Мельничук отримав повістку 7 вересня. Хлопець каже, сам прийшов до військомату. Нормально. Радісним, якби. Нема такого, що це страшно чи сумно. Прям такого нема. Є таким чоловічим обов'язком. Ну і хочеться трошки так теж змужніти, якби. Армія це не таке прям погане щось. Колись навіть не хотіли, щоб одружуватись з тим, що не служив в армії. Таке дійсно було. Я теж знаю, мені там бабці розказували навіть, що ті, що не служили, то вони наоборот, такі, як не мужик получався. От. Я не знаю, як пояснити. От. Та ні, нормально. Своїм друзям говорив, всі нормально ставилися. У мене ліпший друг зараз теж служить. Прийшли провести на службу призовника Ігоря Домчука його батьки із Ланівців. Прийшла повістка, він, в принципі, він і сам ходив в воєнкомат, це була його чиста воля, що він хоче йти. Ми сприйняли це спокійно. В принципі, він навіть зі школи, це така вже була мова, що він піде служити. Він навчався в Київському університеті, закінчив і сказав, що він йде в армію. Служитимуть призовники 18 місяців. В зону операції об'єднаних сил їх направляти не будуть. Що стосується Тернопільської області, показники в нас такі. Загалом 510 чоловік, 250 чоловік до Збройних сил України, 260 чоловік до інших військових формувань, 190 до Національної гвардії, 30 чоловік до
прикордонної служби і 40 чоловік до Державної служби спеціального транспорту. Ну, сьогодні перший призов, подивимося, як він піде. Йдуть люди і самостійно, і декому приходиться нагадувати про необхідність виконання військового обов'язку. Якщо порівняти з минулорічним призовом весною, то цей призов на 90 чоловік більший. От тому будуть певні труднощі, але я рахую, що нам їх вдасться подолати. Триватиме осінній призов до 31 грудня. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини. Впродовж 3 годин 5 учасниць проєкту «Арт-терапія» на майстер-класі писали пейзаж під керівництвом художника-аматора Рустама Давлетова. Цей проєкт організували працівники Тернопільського територіального центру захисту населення для соціалізації людей пенсійного віку. Ви не переживайте стосовно процесу. У вас є кожного палітра. Біла фарба окремо в стаканчиках набирає до ложечки. Кожна людина отримує своє з цього процесу. Хтось в якості арт-терапії використовує живопис, хтось використовує це для того, щоб відпочити і отримати такий спокій внутрішній в якості розслаблення. Хтось просто хоче спробувати себе, щоб, можливо, мріяла все життя писати картину і ніколи не мала можливості. Там час не вистачало, робота, дім. От живопис дає все ж таки такий момент релаксу. Вирішила організувати благодійно для людей пенсійного віку отаку акцію, щоб вони могли помалювати, розслабитися, оскільки нам відомо, що арт-терапія має вплив на психоемоційний стан, дає людині самовиразитися. І от, власне, ми тут. Сьогодні ми вперше, але маю надію на те, що, можливо, вдасться з художником домовитися, щоб це було на якихось регулярних засадах. Сьогодні о 14 годині вже за 20 хвилин в обласному краєзнавчому музеї відкриють експозицію «Бійці Тернопілля в обороні незалежності України». Виставка складатиметься із двох розділів. Перший – присвячений загиблим бійцям АТО, які були родом із Тернопільщини або проживали в області. Представлено 85 їхніх портретів. І друга частина – матеріали, які висвітлюють бойові дії на Сході. Там можна буде побачити фотографії, які зробив волонтер і учасник АТО Володимир Крочак, а також військове спорядження зі Сходу, яке привезли волонтери. Виставку відкриють до Дня захисника України. Про це розповів завідувач відділу новітньої історії обласного краєзнавчого музею, один із організаторів виставки Володимир Пукач. Анастасія Бачинська – єдина спортивна гімнастка, яка представляє Україну на 3-х літніх юнацьких олімпійських іграх у Буенос-Айресі. Вчора Анастасія змагалася в опорному стрибку, має другий результат. Повідомила мати спортсменки Наталія Бачинська. До цього вона приймала першість у вільних вправах. За словами Наталії Бачинської, зараз в Буенос-Айресі відбуваються кваліфікаційні змагання. Фінальні розпочнуться 11 жовтня. Зазначу, від України на юнацьких олімпійських іграх виступають 55 олімпійців у 22 видах спорту. Загалом змагаються майже 4 тисячі спортсменів. Завершаться юнацькі олімпійські ігри 18 жовтня. За успіхами тернополянки ми будемо стежити і далі. І на цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого продовження дня, а головне – мирного і сонячного неба. До зустрічі!